Сьогодні понеділок, 28 серпня. Після тривалих вихідних розпочався робочий тиждень. І спочатку коротко основні теми випуску. Пікет у Новій Одесі. Півсотні осіб вимагали зняття з посади голови районної ради Юрія Іпатенка. Человека, которого задержали на взятки, который сделал кучу подлых вещей всем людям в районе, его нужно снимать. За чий кошт миколаївська родина вимагає від енергетиків відшкодувати вартість побутової техніки, яка вийшла із ладу через перепад напруги. З подробицями наші кореспонденти. Студентська республіка 2017 на Чорноморському узбережжі. Неймовірні враження, нові знайомства та довгоочікуваний відпочинок. Ми тут моделюємо фактично окремо свою альтернативну Україну, так це називаємо, студентську республіку, де є можливість зробити краще. Традиційна регата на Кубок Юрія Макарова зібрала кращих яцменів з Південного регіону. Про вітрильні перегони та перемогу – далі у випуску. І розпочинаємо наш випуск з подій на сході України. Там обстановка в районі проведення АТО суттєво не змінилась. Незаконні збройні бандформування зменшили кількість обстрілів по позиціях українських військових. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Основні збройні провокації були вздовж всієї лінії розмежування. І надалі фіксувались лише у декількох точках. Авдіївська промзона та підступи до селища Водяне – це понад 60% від усіх випадків відкриття вогню за добу. Так, на Донецькому напрямку ввечері і вночі ворог двічі застосовував гранатомети та великокаліберні кулемети у районі Авдіївської промзони. Крім того, гранатомети противника працювали на підступах до Майорська та Луганського. На один із таких обстрілів, враховуючи загрозу життю наших військових, українські воїни єдиний раз за добу відкривали вогонь у відповідь. Неподалік від передових позицій на Донецькому напрямку розвідники 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців вшанували пам'ять загиблого побратима. У червоній зоні поблизу свого взводного опорного пункту, буквально у декількох сотнях метрів від окопів противника, вони встановили пам'ятник молодшому сержанту Максиму Сломчинському, який загинув 29 листопада 2016 року під час обстрілу щойно відвойованих позицій у дачному селищі поблизу Донецька. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 22 рази відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж військової тематики в зоні АТО інженерним підрозділам без роботи сидіти не доводиться. У час, коли немає завдань з розмінування території, сапери працюють над досконаленням своїх навичок. Далі відеосюжет військових журналістів прямо з передової. Українські сапери продовжують очищати східні українські землі від смертоносних вибухових пристроїв. Ці подарунки бойовики сотнями залишають на полях, у будинках мирних мешканців, на важливих об'єктах інфраструктури. Це протитанкова міна ТМ-62. Виходить, наживного дійства. Тобто, коли техніка наїжджає на нього, відбувається взрив. Тобто, зараз ми його будемо утилізувати, знімати так, щоб могла проїхати бронірована техніка, щоб не було підриву. Лише за минулий тиждень групи розмінування перевірили понад 60 гектарів земель, з яких вилучено та знешкоджено близько тисячі вибухонебезпечних предметів. В більшості місцевого населення стикається з протитанковими мінами, які були ще залучені в 2014-2015 році і не виявлені. Характер такий, що якби не раджу попадатись, тому що ОЗМ вона вражає досить такий великий радіус, ОЗМ-72. Ну, кругове ураження. МОН-50 теж вона така небезпечна. Фахівцям з розмінування доводиться мати справу з великою кількістю залишених терористами розтяжок, мін та боєприпасів, які не розірвалися. Окопний заряд Z1 предназначений в основному для піхотних підрозділень, для швидкої отривки одиночних окопів для стрільби з колена. Зазначимо, що з початку проведення АТО інженерні саперні підрозділи Збройних сил України уже знешкодили понад 151,5 тисяч мінно-вибухових пристроїв. І до події в мирній Україні. В Новій Одесі під стінами районної державної адміністрації відбувся пікет. Мітингувальники вимагають зняття з посади голови районної ради Юрія Іпатенка, якого нещодавно упіймали на хабарництві. Далі докладніше Олександр Гордієнко.
Представники громадських організацій, депутати районної ради та місцеві жителі вимагають скликати позачергову сесію райради, аби відсторонити від службових зобов'язань Юрія Іпатенка. Наразі стосовно нього розпочати кримінальне провадження. Його звинувачують у вимаганні хабара розміром 45 тисяч гривень від місцевого жителя. Обурена громадськість знайшла підтримку серед місцевого депутатського корпусу. Документ про скликання позачергової сесії підписали 22 з 34 депутатів. Проведення позачергової сесії з одним єдиним питанням про відсторонення Юрія Володимировича від посади. Ну, я вважаю, що депутати зроблять оцінку цим діям і проголосують по своїй совісті. Вони представники людей, які їх обрали. Парадоксально, але вирішальний підпис про скликання сесії має поставити сам Юрій Іпатенко. Человека, которого задержали на взятки, который сделал кучу подлых вещей всем людям в районе, его нужно снимать как бы с должности. Он не может после суда, после всего прийти и дальше руководить как бы районом и дальше что-то делать. И пока все люди не поднимутся, вот так вот не выйдет эта вся громада, спільнота, мы как бы ничего не изменим. Поэтому вот я пришла сегодня тоже с такой целью. Підтримати новоодеських пікетувальників прибули і учасники АТО з Миколаєва. Юридичну оцінку дасть суд, безумовно, його діям, цієї людини, а громадськість вже дала свою оцінку, і вона має право на це, те, що вони не хочуть, щоб їхній район возглавляв чи представляв така людина, ну, взяточник і корупціонер. З-під варти Юрій Іпатенко звільнився в нижче заставу розміром понад 300 тисяч гривень. Невідомо, чи був на роботі на момент акції протесту голова районної ради, але до пікетувальників він не вийшов. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Кавова машина, електропривод воріт, насос, сигналізація, вуличні ліхтарі. У жителів кооперативу «Колос» згоріло дороговартісне майно. Внаслідок чого це сталося та хто винен, з'ясовували наші кореспонденти. Олександр Осачова, 62. У 2010-му чоловік придбав ділянку на території садово-виноградарського товариства «Колос». Протягом 4 років займався будівництвом та ремонтом, аби відпочивати з родиною влітку. Проте цього сезону відпочинок чоловікові тільки сниться. Ймовірно, внаслідок електромонтажних робіт зіпсувалась техніка та побутові прилади, які потребують дороговартісного ремонту. Винним у ситуації вважає голову садово-виноградарського товариства Віталія Жовнова. Поцепили щочок дополнительний. И все это, я считаю, неправильно его подцепили. Получилось замыкание или как там его назвать. Он сказал, что это я все сам специально сделал. И это мои проблемы. Я отпустил ноль. Что такое отпустил ноль, я даже не догадываюсь. Вночі, коли сталося замикання, вдома була дружина Олександра – Ірина Усачова. Жінка одразу зателефонувала голові СВТ «Колос». У першій годині ночі Віталій Жовнов приїхав з невідомими людьми. Не представившись, вони вийшли і всі люди крутили отвертками в щитки електроснабження, а також в щотчики. Один із них представився – я Антон, гражданин України. Проте Віталій Жовнов свою провину заперечує. Чоловік наголошує, приїздив з електриками, вони все перевірили. Виявили, причина замикання не в електромонтажних роботах. Ймовірно, проблема у самому лічильнику. Для обговорення ситуації зібрали засідання правління кооперативу. Є шкаф, розпорядительний шкаф, де от це все зібрано автоматично. І там є колодка нульових цепей, де зібраються всі нульові цепи. Ці цепи со временем, може бути, или когда нагрузка большая, или плохо закручена, они начинают нагреваться. И там видно, что нагрето и сгоревшее. Видно, что там загорелось это все. Мы посмотрели, другой причины не вижу. Но вот нулевые цепи были загоревшие. Прокомментував ситуацию и электрик, который проверял лічильник. Нулевая колодка, понимаете? Вот, нулевая, все нули приходят сюда. Вот. Если или температуры летом, или чего, или отжались это, надо периодически это дело поджимать. Ответственность электрика садоводства до выхода со шкафа, все, а все остальное по потребителям.
Протягом місяця планують перевірити документи на контрольний лічильник, запросити представників Миколаївобленерго та створити комісію, яка перевірить законність дій правління. На прохання Осачових зробити незалежну експертизу відмовили, адже кооператив не має коштів, аби сплатити за неї. Родина звертатиметься до суду. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. Неймовірні враження, нові знайомства та довгоочікуваний відпочинок. Студенти зі всієї України вже за традицією зібралися разом на студентській республіці 2017. Захід організували на Чорноморському узбережжі в Очаківському районі. Протягом трьох днів на Миколаївщину завітали понад 500 учасників з вишів усієї країни. Дмитро – студентський мер з Луганщини. На подібному заході вперше. Багато амбіційних і багато таких, що ставить під питання реалізацію самих тих проєктів. Звичайно, я хочу, щоб після Судреспубліки ми мали вже якийсь проєкт певний, щоб вже його повністю могли реалізувати і запропонувати навіть Міністерству освіти. Цього року організатори Студреспубліки темою обрали освіту як ключовий напрямок нової індустріалізації України. Ми тут моделюємо фактично окремо свою альтернативну Україну, так це називаємо, студентську республіку, де є можливість зробити краще, ніж це, на жаль, роблять українські можновладці, ну і часто інфантильний український народ, який їм довіряє певний мандат, на жаль, довіри. І тут ми протягом цих трьох діб з однієї сторони молодь має можливість долучитися до різноманітних нових навичок, взявши участь в так званій мультифестивальній частині. Це дебати, мафія, квест, музикальні конкурси, дуже-дуже багато різноманітної такої продвинутої крутої активності, яка дозволяє розкритися молодіжним талантом. До співпраці запросили відомих політологів не тільки з України, а й з сусідньої Польщі. У нас студентам стало намного проще, ніж українським студентам, тому що Польща, як член Євросоюзу, Союза участвует в программе Erasmus. У польских ребят есть возможность отправиться во все страны Европейского Союза и бесплатно там учиться полгода. У формі гри молодіжним лідерам запропонували змоделювати нове суспільство, де немає розмежувань, створити, так би мовити, альтернативу нинішньої освітянської галузі. Ми тут веселимося, відпочиваємо, куражимося, на морі загораємо. Это все мифы. На самом деле пишем проекты разные интересные. Вот. Работаем в командах, знакомимся с новыми людьми, получаем новый полезный опыт. Також студенти разом з експертами обговорили перспективи розвитку системи освіти, а також методи та шляхи створення потужної економіки. Вважаю, що отакі от тусовки, як громадянське суспільство в мініатюрі, вони повинні бути, напевно, набагато ширшому масштабі і, напевно, все ж таки стимулюватися більше фінансово. У наметовому містечку, де протягом трьох днів проживали студенти, діяли правила, так званий устрій. Крім того, відбувалися різноманітні тренінги та мотиваційні зустрічі. Також змагалися молодіжні лідери в інтелектуальних та спортивних конкурсах. Наталя Приходько, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про ще один конкурс. 11 юних талантів зібрались на Чорноморському узбережжі в Кобловому. Малеча змагалась за призові місця конкурсу «Мінімісто та Мінімістер Приморія-2017». Лісові феї, чарівники, вродливі принцеси та хоробрі супергерої. Малеча відкрила програму конкурсу презентацією улюблених казкових персонажів. Серед учасників 11-річна Олександра. Дівчинка старанно добирала елементи костюму, щоб познайомити усіх глядачів зі своєю героїнею. Я сьогодні буду представляти персонажа Герміону Грейнджер із «Гаррі Поттера», тому що я велика фанатка «Гаррі Поттера» і перечитала усі книжки, передивилася фільми і обожнюю «Гаррі Поттера» і персонажів з цього фільму. Герміона, вона дуже весела, але вважає себе найрозумнішою, найкрутішою, можна так сказати. Вона все знає, вона відмінниця. Один із етапів змагання – конкурс юних талантів. Учасники декламували вірші, співали, демонстрували володіння англійською мовою та танцювали. Під час конкурсу дітей активно підтримували батьки. Дорослі тримали плакати, підказували рухи та нагадували слова віршів.
Она занимается и танцами, и с преподавателем ходила на актерское мастерство. Так что, ну, готовились как могли. И походку отрабатывали, и слова учили, и танец повторяли. И еще она не до конца осознает всю серьезность этого мероприятия, но уже говорит, что мама, если я выиграю, можно я поучаствую еще в конкурсе красоты. До конкурсу долучили і місцевих дизайнерів. Під час номеру «Дефіле. Берег Чорного моря» малеча виходила із авторськими іграшками та аксесуарами. Учасників оцінювали за трьома віковими категоріями. Найменшому – 4 рочки, найстаршому – 11. До складу журі увійшли відомі творчі особистості – журналісти, юні моделі, танцюристи та співаки. Детки классные, талантливые, красивые, правильно подобраны номера. Бывает такое, знаете, приезжаешь на конкурс и понимаешь, что, ну, мимо, не соответствует внутренний мир ребенка тому, что дают родители, что хотят увидеть от него, да. А здесь очень много попаданий. Дети раскрываются очень красиво, становятся еще краше. Члены журі не відставали від учасників і також продемонстрували свої таланти. Переможців конкурсу «Міні-міс» та «Міні-містер Примор'я» нагородили титулами, коронами та цінними подарунками. Почесне гран-прі серед дівчат отримала Кіра Малькова та Олександра Чернецька. Хлопці ж взяли участь не дуже активно, тому єдиний учасник, 4-річний Арсен, став беззаперечним переможцем серед «Міні-містерів». Это действительно удовольствие, это столько моря положительных эмоций, это просто неописуемо. Поэтому вот сегодня произошел этот чудесный конкурс для детей, для наших талантливых малышей, которые дальше открывают путь себе на такие конкурсы, как «Мини-мисс Украина», «Мини-мисс мира». Я думаю, что у них все получится. Переможці представлятимуть Південний регіон восени у Києві. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Російський академічний художній театр розпочав гастрольний тур виставою, яку присвятили 80-річчю створення Миколаївської області. Колектив вже побував у новому вузі, а цього разу глядачами були вихованці будинків-інтернатів, які нині відпочивають у дитячому центрі «Орлятко». Виставу «Крізь минуле в майбуття» підготували спеціально до ювілею Миколаївщини. Задіяна велика кількість акторів, а також балет «Фрезія». Розказали об області нашій Миколаївській, немножко об історії, немножко об історії нашого театру. Спели песни разных десятилетий, начиная с 37-го года и заканчивая сегодняшними украинскими хитами. Программа двуязычная, рассчитана и на русскоязычного нашего зрителя, и на украиноязычного зрителя. Цього разу актори грали просто неба. До речі, для них це не вперше. Колектив російського театру – частий гість у цьому дитячому центрі. Крім цього, актори готували вихованців до участі у міжнародному фестивалі «Золотий лелека». Учиться нужно только на красивом. В этом году вообще спасибо. Это уже третий благотворительный театр. В этом году, то есть третий раз они приезжают благотворительной целью к нам. Вот. И поэтому мы очень рады и очень любим русский театр. Діти перебувають тут протягом усього літа, тож не тільки відпочивають та оздоровлюються, а й беруть участь у різноманітних конкурсах. Ми їздили в аквапарк, я участвувала в конкурсах, зайняла перше місце в «Міс Лєта». Потім вчора була ведучою на 26-ліття Незалежності України. Вот. Ну, мені все подобається, крім погоди, холодно. Приїзд театральної трупи, на думку і вихователів, і дітей, завжди свято. Тож на відкритому майданчику зібрались майже всі. Так, історію створення Миколаївщини через пісні та вірші їм ще не розповідали. Первым делом самолети. Ну, а девушки потом. Майже півтори години тривала вистава. Глядачі співали разом з акторами, аплодували і навіть танцювали. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі новини спорту. На Миколаївщині організували товариський матч з мотоболу. Гру присвятили Дню Незалежності України, а також 50-річчю Вознесенського мотобольного клубу «Восход». В гості була запрошена литовська команда «Бартува».
До товариського поєдинку спостерігався чималий глядацький ажіотаж. Вместе з Мотобулом виросла і я. Це гра та, яка була завжди в місті, і завжди ми радувались всім соревнованням, всім побідам нашої команди. І українська, і литовська команди – діючі переможці національних кубків своїх країн, тож очікувалась серйозна боротьба. Сьогодні цікаві, замечательні, веселі атмосфера на нашому треку. Много народу. Помимо відчуття, там 1500-2 було болельщиків і всіх регіонів, не тільки України. Всі з удовольствием просмотрели этот матч. Гравці не розчарували вболівальників, продемонструвавши цікавий мотобол. І гості кілька разів вели у рахунку, однак вознесенці кожного разу знаходили сили на результативну відповідь. Врешті-решт, результат на табло вийшов типовим для неофіційних матчів. Бойова нічия 4-4. Матч йшов нормально. Обе команди могли побіждати, але це приємно, що була нічия 4-4. Этот результат нас устраивает, и мы это радуемся. Гостям з Литви сподобалась українська гостинність, тож вони запросили команду «Восход» наступного року приїхати на товариський матч вже до себе в місто Скуодас. Володимир Степанов, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. І завершилась регата на Кубок Юрія Макарова. Вже в 15-те зібрали вона кращих яхтсменів. На церемонії нагородження побувала і наша знімальна група. Яхти, а цими днями змагались крейсерські судна, стоять біля причалу яхт-клубу зі спущеними вітрилами. Повернули ще вдень. Екіпажі навели лад і готуються до нагородження. За 5 днів подолали чимало миль від Миколаєва до Тентрівської коси. Цього разу змагались не лише місцеві яхтсмени. Ми завжди раді бачити наших друзів з сусідніх містів. Вони приносять новий інтерес в нашу боротьбу, тому що, звісно, новий, менш знайомий суперник – це завжди більше спорту. Поряд з дорослими змагались і вихованці спортивних шкіл. Ця частина регати була присвячена 130-річчю Миколаївського яхт-клубу. В ній взяли участь понад 100 учасників. І ми дуже задоволені результатами, так як під кінець, можна сказати, дитячих канікул можна підводити такі результати. Саме юні яхтсмени першими підіймались на п'єдестал пошани. Вони представили всі класи яхт, а нагороди їм вручали чемпіони України. Збереглась традиція нагородження наймолодшого учасника. Цього разу це Валентин Малахов. Шкотовий Ян Таланов займається вітрильним спортом лише місяць. В складі екіпажу перше місце виборює вже вдруге. Я люблю ваші яхти. У мене є друг на яхтах, він ходить. Я ще мечтаю свою яхту, щоб у мене була своя яхта. Причому старші вихованці спортивних шкіл разом зі своїми тренерами брали участь і в крейсерських перегонах. Участь діток в цій гонці, в цій регаті – це замечательно, тому що вони, знаєте, естафета передається, і вже багато, які були маленькі в 2002 році, зовсім були юні, сьогодні вони вже взрослі, багато вже закінчили інститут, наш університет, наш морський, і вони вже сьогодні так достойно представляють вже побідителі. Серед тих, хто вручав нагороду учасникам регати – люди, які добре знали Юрія Макарова. Був дійсно чоловік кода, чоловік України, який заботився о ветеранах, дуже багато робив для ветеранського движення на Чорноморському заводі. Люди його до сих пор пам'ятають і ніколи його не забудуть. Цю регату завершено, але сезон у яхтсменів ще триває. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 28 серпня, православні та греко-католики відзначають Успіння Пресвятої Богородиці. Ним закінчується Успенський піст, який розпочався 14 серпня. У народі це свято називають першою пречистою, друга буде 21 вересня – Різдво Богородиці, а третя – 14 жовтня – Покрова. Про них у народі кажуть – перша пречиста жито засіває, друга дощем поливає, а третя снігом покриває. Свято має подвійний зміст. Зрозуміла людська скорбота поєднується з радісною впевненістю в тому, що смерті, як знищення і небуття, просто не існує. На це вказує слов'янська назва – Успіння, тобто сон, за яким буде про будження і слава. Аж у 6 столітті свято отримує свою теперішню назву – Успіння Пресвятої Богородиці. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини.
Що ж, це були всі новини понеділка, 28 серпня. Я бажаю вам гарного робочого тижня і до побачення.